Рішард Чівіс був горонцем патріотом, пробуйонцем одважні заманіфестовач правди ОПРЛу. Шикотував у лодки, які підписував Ян Полак. Був час з поводу ліберальних реформ Чехословації, панство укладу Варшавського доконав інвазії. Постановив зорганізовувати протест. Поїхав до Варшави і зоставив Ружині тестамент ораз маніфест антикомуністичний. Почав центральний дожинок, розжучив у лодки в обласності привусу партії, облаще бензином і підпалів. Кшичав, за нашу і вашу вольність, хонор і отчизни. Умер з поводу опажень на своєму челе. Панцтові медіа усунули о нім шелки інформації. В палатах зостав богатирем народовим Польський і Чех.